Всім привіт! Сьогодні у нас адреса, де ми встановлювали дві лоджії на виносі. Бачимо поглиблений козирьок, прогерметизований, закріплена верхня частина конструкції на посиленні пластини були. Справа бачимо нащільник металевий для закриття отвору, який створився при винесенні конструкції за межі стіни. Це вже конструкція закріплена, встановлена, все продуто, встановили сендвіч-панелі по бокам. Від центральних стулків у нас поворотно відкидні. Мають функції як зимового провітрювання, ось таким чином ручка стає, так і основне провітрювання, це відкривання, відкидування на сантиметрів 5-7. Підвіконники використовували український крафт, хороші українські, профільна система була замовлена Рехау. Зверху бачимо встановлений по бажанню клієнту 100 мм доборна планка для майбутнього утеплення та облаштування самої стелі. Це вже другий балкон, він схожої конфігурації. Ось такий зовнішній вигляд мав.